Державну підсумкову атестацію через коронавірус скасовують. Ні учні 4-х, ні учні 9-х класів писати її не будуть, розповіла в ході онлайн-прес-конференції тимчасово виконувачка обов'язок міністра освіти Любомира Мандзій. Державна підсумкова атестація для учнів 4-х, 9-х класів буде скасована. Відповідно, і наказ готуємо у Міністерстві освіти і науки. Зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться, але точні терміни поки що невідомі. Якщо карантин закінчиться до травня, то ЗНО призначать не раніше, ніж після 20 червня. Якщо обмеження продовжать іще раз, то тестування перенесуть на серпень, а вступну кампанію – на жовтень. За словами Мандзі, якщо карантин затягнеться, то сісти за парти діти зможуть у червні, та до липня навчальний рік має закінчитися. А на вивчені матеріали учні навздоганятимуть восени.